На Луганщині у зоні проведення операції об'єднаних сил поновилися провокації. Зокрема, на Попаснянському напрямку все частіше цілять зі стрілецької зброї. Вояки впевнені, це щоб спровокувати українських військових на вогонь у відповідь і зрив режиму перемир'я. Агресивно себе повели противник. Перевіряється все в стрілкотні, переважно ночі стріляють. Днем поки не йде, перестрілка, мовчать, а ночі вже стріляють, починають цілу ніч. На цій ділянці фронту режим тиші зберігався декілька тижнів. Проте окупанти знов його порушили. Ночі навіть не стріляли. Такий раз-два стрільне і все. Було б тихо, спокійно сиділи. А потім, як казали, що вони помінялися, ротація не помінялася. Заїхали інші, ті, що були ще літом. Більше почали переміщуватись по позиціях, міняти позиції обстрілу. От. Ну, в загальному вони більше почали відкривати вогонь. Вони, напевне, відчувають, що відчули дух цей бойовий, що в них ззаді підкріплення є. Такі обстріли для армійців – звична справа. Поки немає загрози їхньому життю, на ворожий вогонь бійці не відповідають. Стараються спровокувати нас, щоб ми вийшли на відкритий вогонь. Без дозволу нам не можна стріляти. Це весь час чи ні? Між обстрілями із малих калібрів трапляються і більш потужні, каже Андрій. Днями він сам збирався із побратимом йти на бойовий пост, та окупанти вдарили просто по тиловій ділянці опорного пункту. Вони почали провокувати нас. Ми збиралися виходити на зміну, і, виходить, тільки почали видвигатися з бліндажа, і тут почали вони перекрути пускати по нам, і одразу почали застосовувати крупнокаліберний кулемет. Перекрутами армійці називають міни, якими окупанти цілять із протитанкових гранатометів. А ще вояки помітили, що на супротивних позиціях з'явилися протитанкові рушниці. Вони мають калібр 14,5 мм і здатні вражати навіть легкоброньовану техніку. ТРД працює, і працює іменно тоді, коли вже йде перестрілка. Вони іменно так і працюють, щоб ми їх не висікли, не побачили їх, откуда воно лупить, щоб не влупили по ним. Дуже прицільно лупить, дуже прицільно. Почастішали й вилазки ворожих диверсантів, які намагаються підступитися щораз ближче. Люди відпочивають, люди на змінах, а вони заходять тихенько, вони знають наше розположення, вони запускають безпілотники, все, і так що вони можуть тут зробити що угодно. Збільшився рівень напруги і на Донеччині. Там окупанти відкрили вогонь, цілили по захисниках Зайцевого, Гранітного та Пісків. Скрізь застосовували стрілецьку зброю.